дуже детально вичитав для вас новий лист від Нацбанку, в якому надано критерії, по яких банки мають шукати бізнес, який ділиться на багато ФОП, та блокувати рахунки цих ФОПів. Це суперфундаментальний документ, давайте разом його читати і зі всім розбиратись. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Звичайно, досить велика кількість бізнесів, які зараз є великими, виросли з ФОПів. Більше того, на жаль, держава не забезпечила прозорий, зрозумілий, адекватний процес, який дає можливість переходити з ФОП на інші форми бізнесу. Проте 1 листопада Нацбанк випускає лист, в якому вказує, що існують схеми по ухиленню від сплати податків, де бізнес ділиться на ФОП, і через це державний бюджет недоотримує податки, і банки повинні шукати таких клієнтів та припиняти з ними ділові відносини. Відверто кажучи, для себе я не бачу в цьому нічого нового, адже така практика, коли фінансовий моніторинг виловлював пов'язаних між собою ФОПів та юридичних осіб і блокував їх, вже насправді давно триває, просто зараз ці критерії, по яких це роблять банки, вирішили зробити ще більш публічними та прозорими. Дійсно, коли ми говоримо саме про підприємницьку діяльність, то Господарський кодекс дає нам її базові ознаки. Підприємництво – це, по-перше, самостійна, по-друге, ініціативна, по-третє, системна діяльність на власний ризик, що здійснюється суб'єктами господарювання, і для цього є певна мета, наприклад, одержання економічних, соціальних результатів та отримання прибутку. Тобто, якщо ми повідомляємо банк, що ми працюємо не самостійно або не ініціативно, ми є так званим дропом, а отже такий рахунок потрібно блокувати. Нацбанк називає дуже багато ознак, які свідчать про дроблення бізнесу. Будемо всіх їх поступово обговорювати і коментувати. Ключове для вас в цих ознаках – спробувати їх примірити на себе та зробити правильні висновки щодо того, як їх від себе максимально абстрагувати, щоб їх ніхто у вас не знайшов. Першою ознакою є, якщо до банку подають документи на відкриття рахунку однакові особи по довіреності за інших ФОПів, і цих ФОПів, скоріш за все, пов'яжуть в одну групу. По-друге, якщо ФОП та юридична особа мають спільну адресу місця знаходження. По-третє, якщо у ФОП чи юрособи є спільне місце реалізації товару як в інтернеті, так і в офлайн-точці, із цих ознак можемо бачити формальні ознаки, які можуть свідчити про те, що бізнес пов'язаний між собою. Хоча ці ознаки насправді не треба сприймати як якийсь абсолют. Якщо ознаки наявні, значить зразу у вас будуть проблеми? Ні, так воно не буде працювати. Це лише орієнтири, від яких залежить, як себе буде поводити клієнт при проходженні фінмоніторингу і чи ці ознаки підтвердяться чи спростуються. Також Нацбанк прописує такі спільні ознаки, як однакові юристи, бухгалтери, власники та особи, що мають доступ до рахунку по довіреності. Також додається ознака, що банк може перевірити ФОПа на наявні ресурси для здійснення бізнесу, тобто де береться товар, де він виробляється і так далі. Ну і дається теза про те, що є ще багато інших ознак, які можуть свідчити про пов'язаність бізнесу між собою, наприклад, регулярність операцій між ФОПами та юридичними особами. Тобто, якщо один ФОП отримує кошти весь час від іншого ФОПа і ні від кого більше, це може бути, наприклад, ознака пов'язаності цих ФОПів між собою. Також далі у своєму листі Нацбанк дає більш конкретні та уточнюючі формулювання, що можуть свідчити про пов'язаність бізнесу. Якщо юридична особа постійно платить ФОПу кошти за послуги, які важко оцінити, ну, наприклад, оренда, маркетинг чи інформаційні послуги, це може бути ознака пов'язаності осіб та ухилення від сплати податку. Також, якщо юрособа надає системно фінансову допомогу ФОПу, це теж ознака пов'язаності. Насправді, в першу чергу, якщо звести всі ці ознаки, то пріоритетом у виявленні групи компаній, які діляться на ФОП, є в першу чергу пов'язати саме цих ФОП з якоюсь юридичною особою, а не з іншим ФОПом між собою. Також є ще такі ознаки, які я вже і так вам давно повторюю, але зараз їх виклали в офіційному документі, тому просто може це підтвердити мою інформацію. Наприклад, значний обсяг фінансових операцій за рахунками, які тільки новостворені ФОПи мають відкриті. Також значний обсяг операцій на весь ліміт ФОП за короткий період часу, типу за 2-3 місяці викрутили ліміт обороту. До речі, також прописали таку цікаву ознаку, як наявність на одному платіжному посттерміналі декількох підприємців одночасно, їх тоді теж можуть пов'язати між собою. Тобто, грубо кажучи, якщо ви відкриваєте ФОП і відкручуєте його дуже швидко, вас будуть блокувати банки. А ще якщо ви цих ФОПів викручуєте через один банківський термінал, ну, вас взагалі супер легко буде знайти.
Також Нацбанк дає перелік запитань, які банкам доцільно поставити клієнтам, щоб зрозуміти, чи в них фіктивний бізнес, чи, можливо, справжній. Банк має питати про конкретне місце реалізації товару в інтернеті чи в офлайн-магазині. Банк однозначно може з'ясовувати, наприклад, наявність складу чи будь-яких інших ресурсів, які потрібні для ведення цього бізнесу. Також в листі Нацбанк наголошує, що ті клієнти, які відкрили рахунок дистанційно, а не персонально у відділенні банку, можуть мати вищий ризик орієнтованості, тому за ними треба ще детальніше слідкувати і в них більше фінансового моніторингу. Нацбанк у своєму листі зразу дає перелік індикаторів, які можуть свідчити про те, що в клієнта фіктивний бізнес. Ну, по-перше, якщо клієнт чітко не може пояснити, за що йому платять та за що він отримує кошти. По-друге, якщо аналіз всіх сукупних платежів, які є в клієнта, дає зрозуміти, що насправді ці операції робляться на користь іншої особи, а не на користь власника рахунку. Ну і по-третє, якщо без логічного пояснення, декількома рахунками, різними, управляє одна і та сама особа. Ну і також по-четверте, якщо кількість платежів та оборотних коштів перевищує ту, яку заявив клієнт в анкеті при відкритті цього рахунку. Ці ознаки і банки, і інші фінансові організації типу NovaPay зобов'язані використовувати та й насправді вже використовують для вилову бізнесу, який ділиться на багатофобію. Які взагалі наслідки можуть бути, якщо банк виявить таку групу компаній? Ну, по-перше, Нацбанк наголошує, що про таку групу компаній треба повідомляти банкам чи фінансовим організаціям до служби фінансового моніторингу, яка вже в подальшому може ці дані зібрати і передати до правоохоронних органів, тобто БЕП та податкова. Ну і по-друге, банки однозначно повинні закривати такі рахунки клієнтів, які є між собою пов'язані, і відмовляти їм у обслуговуванні. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на інше відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.